Я рада вітати всіх з першим днем осені. Саме сьогодні на нашому телеканалі виходить перший випуск новин українською мовою. А окрім цього, все як завжди. Найсвіжіші новини та актуальна інформація. У студії працює Наталя Болдинська. Поговоримо про таке. Здобули. 1 вересня офіційно набула чинності угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Паралельно з угодою про асоціацію ми отримали закріплену формалізовану відмову Європейського Союзу стосовно членства України в Європейському Союзі. Дорога розбрату. Мешканці Карнаватки проти, щоб їх вулицю робили двосторонньою, бо кількість автівок збільшиться. Тут мешкає багато дітей, і батьків резонно хвилює питання їх безпеки. Знову за парти. У криворізьких школах пролунав перший дзвоник. Ми дуже сподіваємося, що тут буде 11 клас, і ми зможемо тут залишатися до кінця. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Здобули. 1 вересня офіційно набула чинності угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Документ має на меті поглибити економічне партнерство та скоригувати українське законодавство під євростандарти. Та насправді усі частини угоди вже працюють щонайменше рік, тож офіційний вступ у дію – просто формальність. Цікаво, що задля погодження угоди про асоціацію українська сторона документально відмовилася від претензії на повноцінне членство в ЄС. Наслідки такого рішення поки що важко спрогнозувати. Паралельно з угодою про асоціацію ми отримали закріплену формалізовану відмову Європейського Союзу стосовно членства України в Європейському Союзі за наполяганням Нідерландів. Раніше, до підписання угоди про асоціацію, не було формалізованої відмови в членстві в Європейському Союзі. Тобто потенційно двері були ширшими. Сьогодні ці двері перед нашим носом замкнули і сказали, що в найближчій перспективі ви не можете не тільки не бути членом, бути членом Європейського Союзу, але ви не можете розраховувати на безпекову підтримку, ви не можете розраховувати на фінансування з боку Європейського Союзу. Ремонт дороги, що обурює. Мешканці вулиці Толстого на Карнаватці проти, щоб їх вулицю робили двосторонньою, бо кількість автівок збільшиться. На тепер робочі зняли верхній шар асфальту та демонтували пішохідні тротуари. Як тепер пересуватись людям? Адже вантажівки будуть їздити прямо перед воротами їх будинків. Ніхто не знає. Люди настільки обурені, що вийшли на мітинг. На місці подій побувала наша знімальна група. Мешканці вулиці Толстого одночасно раді і не раді ремонту їх дороги. Раніше тут був односторонній рух. Тепер, за словами місцевих, планується двосторонній рух. Тут мешкає багато дітей. І батьків резонно хвилює питання їх безпеки. Біля 100 людей зібрав ввечері на вулиці Толстого імпровізований мітинг. Люди обурені планами реконструкції дороги. Хочуть тут зробити двосторонне рухання. Ви самі прекрасно бачите, добре, да? Як там можна їхати, якщо там не видно, що за цим крутим поворотом. А там йдуть фури. Ну, то, що вони завжди тут йшли, це ми вже звикли. Але те, що вони будуть йти відсюди, це просто призведе до великому кількості дорожньо-транспортних происшествий, свідками яких не хочемо бути жильці. Ну, нам воно ваш ніяк не треба. От є тротуар, де, от вопрос, де будуть ходити люди? От, добре, от де? Окреме питання – електричні стовпи впритул до будинків та парканів. Люди на це не давали згоди. Ніхто ще точно не говорить, що бачили проєкт, по якому все це обустраюється, і стовпи вже почали переставляти. Але якщо ще ніхто не бачив проєкт, і якщо він ще не утверджений, його ще можуть змінити, відповідно, стовпи не повинні переставляти. І говорять, що поки вся робота, яка виконується, це просто знімають верхнє покриття дороги. Тоді такий питання виникає. А якщо вони просто знімають покриття, чому вже почали переставляти стовпи от в кінці вулиці, наприклад? Люди вважають, якщо смуги стане дві, то й транспорту побільше вдвічі. Від великої кількості вантажівок стіни будинків вже тріскаються. А що буде далі? По допомогу звернулись до депутатів. Вирішили разом створити робочу групу та йти розбиратися до мерії. Не впевнений, чи будуть передбачені пішохідні зони, чи буде безпечно дітям переходити вулицю, чи буде дотриманий ваговий режим. Будемо просити повідомити нам більш конкретні дані стосовно проєкту і вести перемовини відносно того, щоб скоригувати проєкт, якщо це буде можливо і необхідно, відповідно до прохань мешканців цієї вулиці. Тому що дійсно вулиця специфічна, можуть бути проблеми.
Роботи почалися 28 серпня. Зробити обіцяють приблизно 2 кілометри. Встигнути мають цьогоріч. Олександр Фефілатів, В'ячеслав Безкоровайний, Микола Нечепуренко, Перший міський. Прогрес, який неможливо не помітити. У Кривому Розі повним ходом тривають роботи з масштабної реконструкції Палацу культури «Карачуни». Підрядники вже майже повністю завершили відновлення фасаду та продовжують реконструкцію фоє, залів і приміщень всередині. Першу чергу планують завершити вже у жовтні поточного року, потім візьмуться за територію навколо палацу. Як змінилися Карачуни за останні 3 місяці, побачив Олег Ярмолінський. Нові вікна та двері, фасад зі збереженням елементів архітектури та повністю відреконструйовані приміщення всередині будівлі. Підрядники завершують косметичні роботи та попереду найцікавіше. Протягом наступного місяця встановлять нову сцену, переобладнають глядацький зал і відреставрують колони та малу сцену позаду Палацу культури. Другий етаж у нас вже закінчений, відділка, штукатурка, потолок і... Уже первый этаж, скажем так, входит тоже в финальную стадию, кроме фойе. Вот это вот декоративная штукатурка уже нанесена. И сейчас потолок заканчивается. И там одна лестница еще у нас осталась, а потолок там нанести. А так, в принципе, уже. То есть мы идем в сроках, все нормально. Ініціатором масштабного проєкту виступив криворізький нардеп Костянтин Усов. Ідею підтримав губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко. Усього на проєкт з обласного бюджету виділили 16 мільйонів гривень. Окрім того, на реконструкцію території навколо Палацу культури та будівництво скверу, який стане центральною площею мікрорайону, парламентарій домігся виділення ще 9 мільйонів з державного бюджету. Думаю, що в вересні вже будемо перепрошувати в людей, будемо перекривати повністю площу, огорожувати її парканом. Будуть у вересні починатися, за моїм планом, роботи з уже оздоблення навколишнього скверу. Уже звузили дискусію про місце перенесення дитячого майданчика до всього 2 місць. Одне з них одразу позаду Палацу культури, там є заасфальтований майданчик, і скоріш за все, будемо переносити туди. Ремонт у Палаці культури триває менше 3 місяців, проте суттєві результати плідної роботи вже можна побачити на власні очі. Завершити реконструкцію Карачунів планують до кінця 2018 року, але підрядники готові випереджати терміни та обіцяють, що на якості ремонту це не позначиться. Олег Ярмолінський, Володимир Юрів, Віктор Зубченко, Перший міський. Фінішна пряма. Притулок для тварин без хатченків активно ремонтують. Вже повністю готові вольєри на 100 осіб, підсобні приміщення для обслуговуючого персоналу. На фінальній стадії роботи по облаштуванню приміщень, де будуть санітарно оброблюватись новоприбулі тварини. Хід робіт проінспектували депутати та зоозахисники. Комплекс за бюджетні кошти облаштують на околиці Довинцівського району, неподалік від залізничної станції «Лісозахисна». Загалом, за словами представників депутатського корпусу, на все витратили майже 7 мільйонів гривень. Незважаючи на це, коли точно введуть притулок до експлуатації, невідомо. Нові попередні терміни – до кінця 2017-го. Що місто ставить на меті? От сьогодні поки що остаточно не зрозуміло, яка кінцева мета створення. Тобто те, що ми побачили, воно, ну, в принципі, на певній стадії готовності. Сказати, що те, що ми побачили, має якесь негативне враження – ні. От, але разом з тим от, не вистачає, знаєте, комплексного такого системного бачення. І в цьому я вбачаю, ну, таку певну проблему. Успішна операція. 31 серпня у львівській лікарні пораненому журналісту В'ячеславу Волку зробили першу операцію. Хірурги видалили уламки з пошкодженого хребта та встановили імплант. За словами медиків, операція пройшла успішно, без особливих ускладнень. Пацієнт у той же день прийшов до тями. Наступного дня його відвідав міністр оборони України Степан Полторак, висловивши вдячність військовим хірургам та медпрацівникам. Протягом тижня лікарі пильнуватимуть, чи прижився імплант. Якщо за 7 днів стан В'ячеслава не погіршиться, медики продовжать хірургічне втручання. Нагадаю, 28 серпня постраждалого оператора інтернет-порталу санітарним літаком з обласної клініки Мечнікова доставили до львівського шпиталю.
Таксисти мітингують. 1 вересня на Дніпровському шосе зібралось декілька сотень автомобілістів. Причина – побиття таксиста біля одного з міських супермаркетів. Перевізники кажуть, що в день 1 вересня озброєні люди в масках напали на таксиста. Водії впевнені, їх хочуть залякати, щоб ті відмовились від своїх вимог про підняття тарифів на перевезення. Кажуть, що все це справа рук керівництва фірми таксі. Конфлікт почав стухати після приїзду поліцейських. Нагадаю, 31 серпня таксисти влаштували мітинг біля офісу таксі на Дніпровському шосе. Близько 50 машин вишикувалися у колону. Таксисти обурені, адже ціни на газ зростають, а тарифи не змінюються. Керівництво на конфлікт жодним чином не реагує, тільки годує обіцянками, кажуть автомобілісти. Ставьте нормально машины, собирайтесь, выбирайте актив, выдвигайте требования. Это полностью ваши права. Наша убедительная просьба не нарушать действующее законодательство. Мікроавтобус зніс електростовп. За кермом був нетрезвий водій. Все сталося біля зупинки громадського транспорту на Свято-Миколаївській. Чоловік виїхав на смугу зустрічного руху та вилетів на тротуар, де врізався у стовп. В результаті зіткнення конструкція впала на іномарку. Водій дивом не постраждав. Виявилося, керманич був у стані алкогольного сп'яніння. На містянина склали адміністративні протоколи за нетверезу їзду та вчинення аварії. Повернулися за рідні парти. Нарешті учні 10-ї школи відсвяткували День знань у рідній будівлі. Нагадаю, 2 роки тому дітей та педагогів закладу переселили до школи номер 30. За словами чиновників, будівля десятки потребувала капітальної реконструкції, але обіцяного ремонту школа так і не дочекалася. Натомість у її будівлі розташувався відділ освіти Центральної міської райради. Батьки учнів судилися з чиновниками 2 роки і ось у квітні домоглися, аби будівлю повернули школярам. На святі першого дзвоника побувала Карина Гутяр. Микита повернувся у 10-ту школу вже п'ятикласником. До цього був вимушений відвідувати інший заклад. Його мати Валентина радіє, що десятка знов працює. Адже тут навчалась вона, її батьки, а тепер й син. 3 покоління нашої сім'ї вчилися в цій школі. Моя мама, я і мій брат, і мій син. Звісно, дуже приємно, тому що багато таких моментів, навіть з моєго дитинства, зв'язані з цією школою, ностальгія. Ми дуже сподіваємося, що тут буде 11 клас, і ми зможемо тут залишатися до кінця. На святі першого дзвоника школярі виконали гімн України та міста, а ще підготували концертні номери. Після запустили у небо повітряні кульки. За парти сіли майже 130 дітей. Керує закладом відтепер новий директор. У нас сьогодні історичний момент. Ми святкуємо не лише 1 вересня, як початок нового навчального року. Ми святкуємо другий день народження нашої школи. Тому що ми сьогодні повертаємося до стін цієї школи після тих довгих років відсутності, так, після тих подій, які вимушені були пережити батьки, вчителі. Але сьогодні свято, і хочеться вірити в те, що воно дійсно стане гарним початком будь-яких звершень на освітянській ниві. Будівля десятки не працювала 2 роки. Ще у 2015-му учнів переселили до іншого навчального закладу. Батькам пояснили, будівлю потрібно відремонтувати. Але реконструкцію так і не розпочали. А у приміщенні закладу розташувався відділ освіти Центральної міської райради. 2 роки судів і тільки у квітні батьки разом з депутатами домоглися, аби будівлю повернули учням та педагогам. Завдяки спільним зусиллям батьків, учителів, депутатського корпусу вдалося нарешті повернути школу номер 10 в її рідні стіни. І сьогодні в них подвійне свято, тому що окрім тих учнів, котрі ходили раніше в цю школу, з цього навчального року приєднались ще 21 учнів. Сьогодні в школу номер 10 повернулося життя.
Тому я бажаю учням цієї школи натхнення, успіхів, навчанні і всього найкращого. Директор розповідає, вже відремонтували другий поверх будівлі, їдальню та класні кімнати. На це з міського бюджету виділили майже 180 тисяч гривень. Та ще потрібно привести до ладу кабінети і коридор на першому поверсі. Карина Гутяр, Роберт Сіваков, Перший міський. 1 вересня для особливих дітей. Перший дзвоник пролунав у навчально-реабілітаційному центрі «Натхнення». Тут навчаються школярі з особливостями розвитку, зокрема кілька десятків аутистів. Вони всі разом відсвяткували День знань, заспівали гімн свого навчального закладу та зустріли персонажів мультфільмів просто на урочистій лінійці. Наша Олена Трунова також привітала малечу. О 9 годині ранку в шкільній формі із букетом квітів учні чекають на свій перший дзвоник. Це надзвичайний навчальний заклад для дітей з порушенням інтелектуального розвитку та з аутизмом. Незважаючи на свою особливість, вони радіють святу. І навіть неочікуваний дощ не зіпсував їм настрій. Вчителі влаштували яскраве свято, лунали пісні, під які танцювали як малечі, так і дорослі. Близько 10 першокласників розпочали новий етап у своєму житті. Привітати їх з Днем знань наважився 9-класник Дмитро Захаров. З 1 вереснем, щастя, здоров'я, учитесь добре і не болійте ніколи. Разом з дітьми до школи завітали і батьки. Вони задоволені яскравим початком навчального року. Відгуки про реабілітаційний центр лише позитивні. Вони впевнені, тут їхнім донькам і синам буде добре. Наші дітки, вони, звісно, не відстають, вони постійно йдуть вперед. У нас є клас, який спеціально розроблений для діток, там, де вони готують і кушають, і вони там навчаються і стирати, і допомагати і батькам, і, як би сказати, і преподавателям, і ухажувати друг за другом. Після святкової лінійки в учнів почався перший урок. Свої шкільні місця зайняли 263 дитини. В 5 А-класі малеча розповідає про Україну та державну символіку. Дітя, скажіть, будь ласка, чи правильно Україночка назвала? Так. Тризуб? Так. Тризуб. А хто є ще учні, які склали ще? Манечка, в тебе який символ України? Прапор. Прапор, молодець. Цей рік в реабілітаційному центрі стане експериментальним. Як розповідає директор інтернату Наталія Шевченко, вже другий рік вони вивчають нові методики. Їх педагоги вже встигли запровадити цього року в літньому таборі «Слава». Отримавши добрі результати, керівництво закладу вирішило застосувати ці способи у навчанні вже з 1 вересня. Головна особливість нашого центру, що це не лише навчання. У нас проводиться дуже велика корекційна і реабілітаційна робота, якраз та, яка дає змогу нашим дітям розкритися, знайти сильні сторони і, опираючись на них, допомогти дітям навчитись комунікувати в цьому суспільстві і в майбутньому соціалізуватися. Центр натхнення – це місце, де особливі діти зможуть, окрім вивчення шкільної програми, адаптуватись до самостійного дорослого життя. Кваліфікований персонал та нові методики допоможуть покращити якість життя не лише дітей, а й їхніх батьків. Олена Тринова, Микола Нечепуренко, Перший міський. Студентське життя розпочалося. Криворізький національний університет поповнився новими студентами. У новому навчальному році до вишу вступили понад 1000 випускників шкіл, і майже 300 чоловік прийшли одразу на другий і третій курс після училищ і технікумів. Для студентів влаштували святковий концерт, познайомили з керівництвом університету, деканами факультетів та викладачами. Я поступил на факультет информационных технологий, специальность компьютерная инженерия. Ну, думаю, за этим будущее, поэтому выбрал эту специальность. День народження Поля. 1 вересня відзначається 185-та річниця з дня народження Олександра Поля. Саме він у 1866 році у Дубовій Балці під Кривим Рогом вперше виявив поклади залізної руди, розпочавши для нашого міста еру видобутку залізовмісних корисних копалин. З цієї нагоди до пам'ятника Полю сотні людей поклали квіти. Серед них були народні та місцеві депутати, голови районних рад, почесні громадяни міста, керівники підприємств, чиновники та представники трудових колективів.
Нагадаю, Олександр Поль був громадським діячем, археологом, письменником та підприємцем. 19 грудня 1996 року на проспекті Поштовому встановили меморіал на його честь. Як поклик міцної ходи, гірницький Кримбас закликає ще більше країні руди. І ділом підкріплене слово, в руках гірників молотки гремлять по забоях громово. Руда йде потоком ріки. Сегодня мы отмечаем день рождения выдающегося человека нашего города, Александру Полю. Сегодня ему исполнилось бы 185 лет. Это действительно человек-легенда, человек, который впервые и первый обратил внимание на залежи железной руды в нашем городе, чем прославил наш город не только своим стальным сердцем, а и богатством, и всем, чем мы можем сегодня гордиться. Таким побачили цей день журналісти першого міського. У суботу підсумки тижня для вас, як завжди, підіб'є Юлія Ємельянова, а Іван Дучак у понеділок розкаже про головні новини. Я ж бажаю всім гарних вихідних, проведіть їх з тими, хто вам дорогий. І до зустрічі в ефірі. На все добре.